16 червня 2022 року, місто Харків, вулиця Дружби Народів, 241, проводиться слідча дія. Слідча дія, огляд місця події, початок слідчої дії об 11 годині 34 хвилини. Слідча дія проводиться за участі прокурора Київської окружної прокуратури міста Харкова Дитюк Максим Сергійович. Зйомку проводить старший спеціаліст криміналістів СКЗ СВ ГУП номер 1, капітан поліції Федорченко Владислав. Зйомка проводиться на відеокамеру Panasonic HCV-260. Слідчу дії проводить прокурор Київської окружної прокуратури міста Харкова Арсеній Олександр Васильович. Скажу по поводу. Где-то тут. Сказать, что, ну потому что это тоже как бы... Конечно, что было смысл. Что неизвестно, я вам могу рассказывать, что прилетело. Что? Наряд прилетел на пятый этаж, застрял. Ну а потом, я так понимаю, постоянно сюда осмотрелся. Надо было изъять. Да, все, потом изъять, в другом месте. Да, сейчас его запишу. 16 червня 2022 року, 11 година, 10 хвилин, початок слідчої дії, огляд місця події за адресою міста Харків, вулиця Дружби Народів, будівля 241, технічний поверх, 10 поверх, другого під'їзду вказаної будівлі. Проводить огляд місця події прокурор Київської окружної прокуратури міста Харкова Арсеній Олександр Васильович. За участі представників міста Харкова.